Дорогі колеги, шановні учасники 12-го міжнародного колоквіуму наук, мовознавчих наук Йоджені Коширів. Прошу дозволити прочитати вітальне слово ректора Сучавського університету Штефан Чалмари Валентіна Попи. Стімати газди, пісніші вітації. Шановні газди, шановні запрошені. Кондучера університеті Штефан Чалмари Сучава трансміте черемайту масе гендур. Керівництво Сучавського університету Штефан Чалмари надсилає найгарніші вітання. Tuturor celor care au contribuit la organizarea și desfășurarea uneia dintre cele mai importante acțiuni științifice în regiunea Suceava, cea Cernăuți, Chișinău, Colocul Internațional de Știință ale Limbajului de Eugeniu Coșeriu, aflat în 2013 la cea de-a 12-a ediție. Гарні вітання всім тим, хто брав участь в організації та проведенні одного з найбільш важливих наукових заходів в регіоні Сучава, Чернівці, Кишинів, а саме міжнародного колоквіуму наук, мовознавчих наук Євгенію Коширів, який відбувається в 2013 році, і це 12-й випуск цього заходу. Universitatea Suceavană a construit de-a lungul ultimelor decenii legături durabile cu parteneri din vestul și estul Europei, însă cele mai strânse și intense sunt cooperările dezvoltate cu colegii din Cernăuți și Chișinău. Сучавський університет побудував протягом останніх десятиліть тісні та довготривалі відносини з партнерами із Заходу та Сходу Європи, але найтісніші найкраще це співробітництво з колегами з Чернівецького та Кишинівського університетів. Relațiile trainice și de lungă durată care ne unesc s-au concretizat în proiecte de cercetare științifică, mobilități pentru cadre didactice și studenți, activități sportive și cultural-artistice, școli de vară și multe, multe altele. Довготривалі відносини, які об'єднують нас, конкретизувалися в науково-дослідних проєктах, обмінах викладачами та студентами, спортивними та художньо-культурними заходами, літніми школами та іншими заходами. Колоквіум інтернаціонал де штінце але лінбажові Євгенію Коширю єсте уна дін чене май клари довесь але фруктуазе і кооперер între comunitățile academice din această regiune, este o manifestare de înaltă ținută academică, reprezentând pe de o parte un veritabil punct de refer pentru actualitatea cercetării filologice și pe de altă parte o dovadă vie a faptului că parteneriatul dintre Suceava, Cernăuți și Chișinău marchează o frumoasă tradiție care trebuie dusă mai departe. Міжнародний колоквіум мовознавчих наук Євгенію Коширів – це один з найяскравих доказів плідного співробітництва між академічними спільнотами в цьому регіоні. Це доказ високого академічного, що являє з одного боку велику опору для теперішнього філологічної науки, а з іншого боку це живий доказ того, що партнерство між Сучавою, Чернівцями та Кишиневом представляє гарну традицію, яку треба розвивати і надалі. Mulțumim tuturor celor care contribuie la păstrarea continuității organizării acestei manifestări științifice și tuturor celor care cred în cinstea memoriei celui care a fost distins lingvist Eugeniu Coșeriu, un apărător al limbii române, savant de renume mondială.
дякуємо всім тим, хто бере участь в збереженні та продовженні організації цього наукового заходу, а також всім тим, хто вірить в повазі пам'яті надзвичайного лінгвіста Євгенія Кошерів, який був захисником румунської мови, науковцем з міжнародним визнанням. Felicită tuturor și succes pentru buna desfășurare a activităților colegiului. Rector, profesor universitar, dr. inginer Valentin Popa. Вітання всім, вітаю всіх і бажаю успіху в хорошому проведенні заходів колоквіуму. Ректор, професор, доктор інженерії Валентин Попа. Стимате доме ректор Степан Маничук, стимате доме консул Леонора Долан, dragi colegi, onorați participanți, vă rog să-mi permiteți ca în calitate de co-organizator al Colegiului Internațional de Știință ale Lunarului ediția 12-a, să adresez un cuvânt de salut din partea lingviștilor și filologilor suceveni sub semnul dimensiunii umane a unui reper științific european pe care Colegiul nostru îl reprezintă. Шановний пане ректоре Степан Мельничук, шановні пані генеральний консул Елеонора Молдован, шановні учасники конференції, дозвольте мені в якості співорганізатора цього колоквіуму оголосити своє вітальне слово від себе і від румунських лінгвістів. Romantismul doamnelor cerdăbuți ne reunește astăzi în anul de grație 2013, în cadrul celei de-a 12-a ediții a celui mai important colegiu filologic regional, cu o tradiție de peste 23 de ani, care poartă numele savantului și eminentului lingvist Eugeniu Coșeriu. Продовження, прошу вибачення, не доказала слова пані Арделяну. Мій виступ, який має назву «Людський вимір європейської наукової опори», і далі продовжую. Осінній романтизм у Чернівцях об'єднує нас сьогодні, в рік 2013, в рамках 12-ї, одного з найважливішого філологічного колоквіуму, який має традицію більше ніж 23 роки, який носить ім'я науковця та надзвичайного лінгвіста Євгенія Кошерів. Ne aflăm în aceste zile sub grandioasa cupolă a prestigioasei Universități Europene Iuri Petrovici, Sorbona Europei Centrale și de Est, cum ne place multora dintre noi să o numim, beneficiind de ospitalitatea ucraineană și bucovinană, în cadrul unei mișcări științifice în domeniul științelor limbajului, de amvergură regională și internațională, cu renume clădit în timp și cu sprijinul unor iluștri întemeitori. Ми зараз знаходимося під грандіозним куполом престижного Європейського університету імені Юрія Федьковича. Це Сорбона Центральної та Східної Європи, так як мені подобається її називати. І ми користуємося гостинністю, українською та буковинською гостинністю в рамках наукового заходу в галузі філологічних наук, який має регіональний та міжнародний рівень, і який має визнання, яке було побудовано протягом багатьох років і за підтримки відмінних її засновників. Михайло Йордахів, Константин Чопрагова, Євгеній Кошелєв, Дмитро Єремія, Григорій Костан, Сільвію Бережан, Vasile Dospinescu, Gheorghe Genovei, sunt astăzi cu noi, dar din păcate nu și printre noi.
Михаил Йордаке, Константин Чопрага, Евгений Кошерів, Дмитро Єремія, Григорій Бостан, Сільвію Бережан, Василь Доспінеску, Георгій Жерновей, вони зараз з нами, але, на жаль, не серед нас.